партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Укомела. 21 червня – Федора літнього. Інформація тут для тих, хто любить повалятися на сіні. Якщо на Федора гроза, то збір сіна буде поганий. Втім, сподіватимемося на краще. А попередньо зорієнтуватися в цьому нам допоможе прогноз погоди. Добрий день. Прогноз погоди на 21 червня. По області – мінлива хмарність. У другій половині дня місця короткочасні дощі, грози, град. Вітер південно-східний – 7-12 метрів за секунду. З обіду місяцями пориви і шквали від 17 до 22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18, в день 27-32 тепла. Добрий день, мене звуть Тарас Хлібович. Я зараз прочитаю вам прогноз погоди на завтра по місту. Отже, мінлива хмарність, тобто для фотографії самий раз. Без дощу, добре для пішохідних походів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, не дуже добре для велосипедистів. В другій половині дня місцями пориви і шквали від 17 до 22 метрів на секунду. Однозначно, погода не для велосипедистів. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла, в день від 28 до 30 тепла. Жара. Дякую. 21 червня – астрономічний кордон весни і літа. Саме з цього дня починаються найдовші світлові дні у році. Тож купаємося в світлі теплих літніх днів. Гарного вам настрою. Побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.